Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому влозі. Ми з цим вирішили вийти прогулятися ввечері. Зазвичай це ми робимо в першій половині дня або в обід. А сьогодні вирішили вийти ввечері. Костя поїхав дещо купити. Поїхав сам. А для Тьомика. Ми вирішили вийти прогулятися. Погода така дозволяє, тому ми йдемо гуляємо. Це ніяк не може натішитися цією шапочкою, що ми купили для Тьоми. Тому що вибір шапок в Данії дуже маленький. Дуже маленький або дуже дорогий. Тому так, да, це ми вашим день не купували, хто не знає, купували вашим день. Тому мені дуже важливо було, щоб вона була з вушками. Щоб вушка йому ховати. Ми прогулянковому блоці. Але ми хочемо поміняти коляску. Я хочу сьогодні цю коляску помити, цей візочок. Хочу його помити і виставити на продаж. Тому що ми хочемо придбати інший прогулянковий візочок, який буде менший. Тут бачите, просто основа дуже така широка. Ми хочемо, щоб основа була менша, взагалі він був менший, легший. Для того, щоб і машину було зручніше класти. Та й взагалі, чому в нас не часто візочку буде. Та й взагалі не часто візочку. Тому вирішили взяти легший. І такий, який нам буде подобатись. І я сподіваюся, і Тьомі буде подобатись. Тому йде. Буду сьогодні цим займатися. Я в кросівках, і в мене шкарпи зв'язалися. Я давно вам не показувала, що в нас Тьомик їсть. Я йому приготувала овочевий рагу і сосиска. Сьогодні без кашки, тому що кашку він їв на сніданок. Смачного. Такий довольний вид дитини. Так що, хто буде їсти, бажаємо смачного. Ні, сосиска краще. Сосиску він уже знає. А рагу я приготувала йому вперше. Та куди ти заховав, синок, не ховай. Дуже зручно, що є такий от карманчик, і туди їжа спадає в основному. Так? Все, не відволікаю, смачного. Костя вже приїхав додому. І я тепер можу показати, про що він саме їздив. Макс, можеш, пожалуйста, не пригати тут? Погляньте тепер, що в нас є. Да-да-да-да-да-да-да. Це супер зручно, реально. Слінг відпочиває поряд. Я думала, що слінг зручно, але насправді ерго-рюкзак – це тема. Можна і до себе, можна і від себе, можна навіть отак з боку, щоб дитина сиділа, і можна на спині. Ну, на спині є взагалі не варіант, я не знаю, в якому віці на спині буде цікаво і зручно. А так взагалі навіть по дому ходити, по будинку, там гратися. Або щось робити, ну, дуже зручно, мені дуже подобається. Сінок, тобі подобається? Будемо так гуляти. Будемо гуляти, будемо гуляти. Да? А цю штуку ще можна заховати, тут є карманчик такий. І вона ховається. Фірма Ergo Baby. Да, так що... Класно! На сімновечка! Вирішила сьогодні знову поїхати в центр. Бачу, погода просто шепче, от реально. До речі, гляньте, які каміння. Це ж треба було їх сюди завезти, так гарно розкласти. В общем, да, про що я. А я про те, що сьогодні у нас дуже класна погода, 8 градусів. Вітру взагалі немає, там, здається, 0,7 метрів на секунду, якщо я не помиляюсь. І ми вирішили поїхати в центр прогулятися. Не знаю, в чому захоче, не захоче, взяла коляску, візочок, але ще й взяла й ерго-рюкзак для того, щоб полетіми на бридне сидіти візочку. То вже я можу його пересадити в ерго-рюкзак. Але щоб він не постійно там сидів. Там вийдемо гуляти, ще шапочку ми поправлю. А то намагався її зняти, але, слава Богу, не зняв. Йо. Вирішила спробувати Тьомика повести саме передом обличчям до світу.
А тому що той візочок, який ми розглядаємо, новий, там немає положення до мами, а лише до світу. То буду, там я повністю відкрила цей капелюх, щоб мені було прямо видно. І буду якраз дивитися, як він взагалі себе веде, коли бачить світ. Давайте разом подивимось. Тя, мені здається, що ти щось не дуже задоволений, ні? Чи мені здається? Він такий насмучений якийсь. В моєму улюбленому квітковому магазині вже дуже багато рослин на вулиці знаходиться. Дуже гарні композиції. Особливо до Пасхи. О, погляньте, евкаліпт. Мені почав подобатися евкаліпт. Я не знала, що це евкаліпт. І мені тепер подобається так, евкаліпт. Місія виповнена. Я Тямика показала. Тямику показала воду, показала яхти. Він погуляв на гавані. Тепер можна йти вже і далі гуляти. Давайте поглянемо, які гарні квіти продають. Вже на даний момент такі первоцвіти. Віоли ось також по 30 крон. Такому горші по-гарному. Рожевий, біленький. Тут первоцвіти. Навіть букети можна знайти, ось тюльпани по 20 крон. Це їх повиносили на вулицю, мабуть, щоб вони не розкривались дуже швидко. Ось погляньте, 20 крон, 3 євро, отакий от букеток тюльпанів. Або червоний, це взагалі любов, погляньте. А буде дивно, якщо я сама собі буду купувати квіти? Ну, тому що він нереально гарний. Такі ось є. Це взагалі мікс. Боже, це любов. Я сподіваюся, що мене Костя не приб'є, якщо я собі куплю цей букетик. Ну, тут ще є різні букетики, але я червоний люблю, дуже люблю червоний. Але оцей мікс покорив моє серце. Або такий ось ще є. Костя, коханий. Я тебе дуже люблю. Вибач, будь ласка. Ще я сама собі куплю квіточки. Зараз тільки визначу, з яким букетиком залишусь. Але вони всі дуже гарні. Ще всередині погляньте, які гарні букети по 25 крон. Такі от. Ой, Боже, яка це красота. Дуже гарні дерев'яти розмарину і тим'яна. Я не знаю, скільки вони коштують. Цінника, на жаль, немає. Але виглядає дуже гарно, естетично. Оформлені вони дуже гарно кронами. З цієї прогулянки все гарно, все класно. Крім того, я просто вже захекалася, вибачаюсь. Крім того, щоб підніматися чи пішки, чи з коляскою нагору. Спускатись – одне задоволення. Але підніматися. Ви знаєте, якщо кожного дня так ходити, то можна дуже швидко скинути лишні кілограми. Тьомик там сидить і роздивляється. Йому дуже зайшло це положення до світу. Він майже не вирадував, а що в магазині вже набридло сидіти. Плюс у нас в цьому візочку, там де сидяче положення, там де попа його знаходиться, там неправильний нахил. Через це він сповзає. Тому
йдемо потихеньку додому. Ми йдемо, я тут знайшла лавочку. Так хочеться сісти посидіти. Вона тут якраз в тему. І зупинятись не хочеться, знаєте. Але і відпочити хочеться. Тьом, ти як? Тьомик. Каже, треба йти, бо зараз буду вилазити. Отак і посидиш з ним. От тут крокуси квітнуть. Гарненько, затишно. Я думаю, що набагато краще тут, коли вже все зеленіє, а не зараз, коли все сіре. Але і так непогано. Ладно, ми пішли. Не хочу все-таки зупинятись, щоб... Ой, зараз вирулю. Щоб не псувати дитині запал прогулянки. Все, ми пішли. Ми вже вдома, якраз тільки зайшли, погуляли аж 2 години, і це була прекрасна прогулянка. Ні, в прямому сенсі цього слова, це було класно, Тьома себе дуже чудово вів. Мені подобається так гуляти. Знаєте, якби ще погода дозволяла, було б взагалі шикарно. Тож тільки сьогодні це без вітряна погода. І так у нас сіро, хоча сонця особи не було. Щось там визирнуло трішки все. А так все сіре, туман, дощ. То не завжди виходить так гуляти. Хоч трішки погуляли. Букетик, який я вибрала. Все-таки дуже вагалася, хотіла червоні взяти. Але думаю, ладно, червоні, можливо, наступного разу, а цей раз хай будуть такі різнобарвні. Тут їх 15 штук. 15 тюльпанів за 20 крон. Я в шоці. Тобто, грубо кажучи, за 100 гривень 15 тюльпанів. Отак от. Але я зробила чесно, я написала Кості, чи він мені подарує тюльпани, і він сказав так, ну, щоб він не заїжджав в магазин, не купував їх, да? Я сама собі купила, а з ним розберемося. Тьомику ще набрала смузі, фрукт мамс, банан, яблуко і малинка, також фрукт мамс, персик, яблуко і банан. Ще таке от смузі, груша, банан і полуничка. Полуничка, яблуко, банан. І ківі, груша і банан. Вони по знижкам були, тому я взяла. Я Тьомику в основному їх додаю в кашку. Дуже часто. І плюс інколи даю і так, але так він дуже любить. Ще взяла нам з Костю скуштувати таку от вівсянку з бананом і шоколадом. Ну ладно, щось придумаємо. Тут цукор не на першому місці, навіть не на другому. Тому як варіант спробуємо. І взагалі мені треба був блокнотик, але вибір дуже маленький. Тому взяла такий простенький клітинку, тому що там багато в лінійку було. І тепер є блокнотик. Чи на знижці була така от клахтинка 74-го розміру. Природа за 10 крон замість, не знаю навіть скількох, а замість 89-95, майже 90 крон, лише за 10. Це в звичайному магазині. Можна сказати, це даром, просто даром. Це, я таких знижок не бачила. І ще. Це в основному я Тьомка вкладаю спать таких от натуральних, але тоненьких пахтинках. Ще взяла 2 штанців. Такий от однотонний зеленого кольору і не однотонний, але такого глибенького. Це 68-й розмір, не дивлячись на те, що Тьомик носить уже 74-й, але штани він носить 68-й. І в нас штанів 74-го набагато більше, ніж 68-го. І Тьомка, грубо кажучи, не має чому толком і ходить. А я хочу ще йому оці от дати спати, скоріше за все. А оцих буде ходити. Тьомик от любить він на вугол ставати. Синочок, мій хороший, йди сюди. Тьома! Тьома!
Тьома! Вмикнула мультики, щоб трішки зняти і переодягтися. А це жопка? Вредна. Вредна жопка. Він грався взагалі-то. А, це тільки прийшов. І я хочу подивитися, у нас тут є ось штанці 68-го, здається, також розміру, да? Да, 68-й розмір. І хочу подивитись, як вони по розміру. Так. Ну, мені здається, навіть оці новіші, вони довші. Так, вони довші. При тому, що оці чорні інколи з тьомика просто злазять. І приходиться піднімати постійно штанці. То чудово. Вони за 65 крон дві штуки замість 130.